Уявіть собі народного депутата. Не бізнесмена, все свідоме життя, держслужба чи політика. Поки він депутатствує, його автомобілі і квартири змінюються на все більш дорогі. Аж ось цей політик вже на відкритті нового готельно-ресторанного комплексу в Ужгороді під час війни і не хоче відкривати майнові декларації. Реалістично? Прямо з життя взяли. Ага. Вітаю на Бігус.Інфо. Сьогодні у нас історія про подолання зубожіння. Про подолання зубожіння у житті одного конкретного парламентаря. Про готельно-ресторанний бізнес, який під час війни розростається у західних областях України і який часто свячує своєю присутністю нардеп від Батьківщини. Перевіряйте підписку на наш канал, якщо досі не підписалися, то запрошую, у нас тут чимало цікавого. А тепер до справ депутатських. Зараз це бізнес з оцінкою 50 мільйонів. Я думаю, що за 3-4 роки ми вже оцінка 200 мільйонів. Це якщо оцінювати те майно, чим володіємо, управляємо. Ви бачите заклади мережі «Апартель». Це апарт-готелі, в яких номер можна не просто зняти, а придбати. А потім здавати, якщо хочете. «Апартель» збирає гроші охочих інвестувати в цю нерухомість, будує готелі, а потім займається управлінням та обслуговуванням апартаментів, розпроданих різним власникам. Популярна річ у світі. Загалом хороша ідея, але в нас питання не до ідеї, а до того, чи не забули окремі політики вказати, що мають до неї відношення. Зводиться все, як пишуть на сайті група компаній «Десна.Про». Перший їхній апарт-готель відкрився 3 роки тому, у 2020-му, в селі Шаян на Закарпатті. Потім у 2021-му збудували заклад в місті Хуст, там же на Закарпатті. Функціонує як звичайний готель, але теж присутній на сайті «Апартель». І ось у 2023-му відкрився черговий – готельно-ресторанний комплекс «Апартель Ужгород». 63 номери, спа-центр, 2 ресторани, барбершоп. На відкритті присутні нардеп від Батьківщини Іван Крулько, його молодший брат Василь Крулько, депутат Закарпатської облради від тієї ж партії, та Олександр Абдулін, заступник голови фракції «Батьківщина» в парламенті. Що цей політичний десант робить на відкритті готелю посеред повномасштабної війни? Скинулись зарплати на апартамент, просто проходили повз, чи може все ж стоять за організацією мережі «Апартель»? Якщо Олександр Абдулін в цій історії справді виглядає як запрошений гість, то брати Крульки більше схожі на тих, хто запрошення міг ініціювати. Ні, цього бізнесу не було в їхніх деклараціях, тих, що раніше були доступні публічно. І в корпоративних реєстрах на Крулько немає цього бізнесу. Зате самих братів і їхніх родичів можна побачити в закладах «Апартелю» нерідко. 22 вересня, 3 місяці після відкриття комплексу «Апартель Ужгород». Саме в його ресторані проходить захід. Спікінг-клаб за участю дружини нардепа від Батьківщини Івана Крулька. Ми приїхали до Ужгорода, бо саме тут сьогодні ввечері має відбутися захід, на якому якраз таки дружина нардепа Крулька буде однією з модераторок. Захід завершився, заклад зачиняється, і ось з нього виходять і дружина нардепа, і сам нардеп. А це 21-й рік, відкриття другого готелю у Хусті. І на ньому теж присутній нардеп з Батьківщини Крулько та його дружина. А це найперший комплекс мережі «Апартель» у Шаяні, той, що відкрився у 2020-му. У ньому дружина Крулька володіє апартаментами. Отут можна подумати, що дружина депутата просто інвестувала в один апартамент ще в найпершому комплексі мережі. І відтоді чомусь колисить з депутатом по відкриттям інших їхніх закладів. Але наші наступні знахідки наводять на думку про те, що зв'язок нардепа з цією мережею далеко не в одному апартаменті. По-перше, молодший брат нардепа, Крулько Василь, коментує діяльність мережі як співзасновник. До того, як виникла ідея займатися мережею «Апартель», будувати апарт-готелі, ми з партнерами будували і зараз будуємо багатоквартирні житлові будинки в передмісті Києва. «Ми з партнерами», каже глядача молодший брат нардепа. Що б це могло означати? Адже на братові немає ніяких часток в компаніях, пов'язаних з мережею «Апартель». Тож можна припустити, що він ховається в цьому бізнесі за кимось іншим. Можливо, за своєю тещою?
На те, що оформлено фірми, що володіють новими, ще більш вражаючими об'єктами мережі, які наразі будуються. На те, що фірма із землею, на якій будується майбутній оздоровчий курорт «Апартель» у Східниці. Там, крім п'ятизіркового готелю, збираються збудувати великий спа, панорамний басейн, мотосковий парк, ресторан, кондитерську, найбільшу тюбінг-трасу заходу України і... Ну, пробачай, в нас є в плані клізматорій. Anyway, продовжимо. Ще на те, що молодшого крулька фірми із землею та нерухомістю майбутнього п'ятизіркового комплексу «Апартель Ріка Хуст». Так-так, бачите, відеологів «Апартелю» великі плани. Цей комплекс має бути на 1500 гостей і анонсований як найбільший термальний курорт Закарпаття. І навіть товарний знак «Апартель» теж записаний на тещу. То що, справа розкрита? Бізнесом під прикриттям своєї тещі опікується молодший брат? Так, теж депутат, але місцевий. А нардеп Іван Крулько просто проїздить на відкриття нових закладів на правах родича. Можливо, політик скаже саме так, але є ще дещо. Точніше, дехто в апартелівському бізнесі, крім тещі. Друзі, ми продовжуємо викривати корупцію всередині країни, однак головна боротьба за наше майбутнє зараз триває на передовій. Саме тому команда «Бігус.Інфо» збирає 10 мільйонів для 10 підрозділів спільно з фондом Сергія Притули. До кінця збору лише 3 дні і залишилося зовсім небагато. Наші військові чекають на цю техніку, яку ми з вами маємо для них купити, адже це нам потрібно, щоб у військових було все. Лінк на банку під цим відео. І ще важливе оголошення. До закриття збору 15 жовтня і дня народження редакції ми в «Бігус.Інфо» влаштовуємо благодійну вечірку за аукціоном, відповідями на питання глядачів, сюрприз відео і музикою. 15 жовтня у Келлер-бар в Києві. Більше деталей і реєстрація також в описі. Не пропустіть. Оце на відкритті «Апартель Ужгород» разом із крульками святкує чоловік на ім'я Сергій Максименко. У різних відео він теж вказується партнером мережі «Апартель». Офіційно ж він є то власником, то лише керівником у низці фірм, задіяних у зведенні об'єктів «Апартель». Приміром, він директор у фірмі «Тещі Крулька-молодшого», яка орендує землю для «Апартелю» у Східниці. Ця ж фірма «Тещі Крулька» під керівництвом Максименка збирає на свій рахунок гроші, що інвестують в майбутні апартаменти у Східниці індивідуальні інвестори. У нас підписується два договори. Один договір попередній з ТОВ «Велос», товариством з обмеженою відповідальністю, де вноситься безготівково за вартістю квадратного метра 20 тисяч гривень сума за апартамент. Інша компанія, в якій Максименко вже не тільки директор, а й власник, орендувала комплекс спа-центру в майбутньому «Апартель Ріка Хуст». Сам спа-центр належить компанії «Тещі Крулька». То хто такий цей партнер «Апартелю»? Якийсь відомий будівельник чи девелопер? Ну, ні. Він насправді депутат в одній з сільських рад на Київщині, але чомусь він полюбляє забезпечувати народного депутата Івана Крулька і його дружину преміальними автівками. Дивіться самі. 2021 рік. Під Верховну Раду приїжджає Mercedes-Benz V250. З нього виходить Іван Крулько. На той момент буст був оформлений саме на Сергія Максименка. Він здавав його в оренду батьківщині і заробляв на цьому. Партія орендувала це авто в Максименка за кошти платників податків, які парламентські сили отримують на фінансування своєї діяльності з бюджету. Ну а привозив мерс Максименка коштом українців нардепа Крулька. А це червоний Lexus NX200, теж записаний на Максименка. Стоїть під комплексом «Апартель Ужгород», поки Крулько з дружиною всередині на вже згаданому вересневому спікінг-клабі. А коли захід завершується, за кермо Лексуса Максименка сідає не Максименко, а дружина нардепа Крулька. Власне, саме за цими кадрами ми й приїхали в Ужгород, бо вже давно помічали, що в інсті дружини парламентаря світиться червоний Lexus, який їй не належить. Гарна буде можливість перевірити, чи їздить вона на автівці пана Максименка. Так, їздить і їздить регулярно. Ось відео дружини нардепа Крулька з салону автівки, опубліковане в липні 2023-го. На боковому склі видно напис «Lexus», а решта елементів салону вказує на модель NX200. А це кадр зі сторіс Інни Крулько, який вона виклала за тиждень до спікінг-клабу в Ужгороді. Теж їде на «Лексусі» червоного кольору. Отож, депутат сільради чомусь віддав своє недешеве авто дружині народного депутата, а до того мерседес депутата сільради привозив в парламент цього нардепа.
Ваша дружина користується автомобілем Lexus NX 200, яка належить Сергію Максименку. Так, моя дружина може користуватися машинами, якими вважає за потрібно користуватися. Вона орендує її, чи як, бо вона ніби як на постійній основі на ній їздить? Так, вона працює у мене підприємцем. Угу. І орендує автомобіль. Ага, звісно, просто більше в усій країні нема в кого орендувати Лексуси і Мерседеси, тільки у директора фірми тещі брата. А ще, як депутат сільради, Максименко звертався до нардепа Івана Крулька за допомогою з виділенням бюджетних грошей на ремонт доріг. За моїм проханням, отримана підтримка народних депутатів від фракції «Батьківщина» Івана Крулька та фракції «Слуга народу» Миколи Галушка щодо ремонту дороги від птахофабрики до центра Зазим'я. А Крулько дякував Максименку і решті апартелівців за допомогу київській теробороні. Хочу щиро подякувати меценатам за фінансову допомогу 2 мільйони гривень для придбання вантажу медикаментів Хустфарм. Кузьма Василь, Віталій Данилов, Василь Крулько, Михайло Мадярчик, Сергій Максименко, Артем Орел. Ким для вас є Сергій Максименко? Знаю. Ким він для вас є? Знайомий мій. Ага. Чому на цю людину записані автівки, якими користуєтесь ви та ваша дружина? Наприклад, яка автівка записана Сергія Максименка, якою я користуюсь? Ви користувалися в 21-му році щонайменше Мерседесом V250? Немає цієї машини в моєму користуванні. Ну, зараз ні, в 21-му році була. В принципі, немає. Була в 21-му році. У нас є відео, де ви з цієї автівки виходите. Ну, можливо. Я виходжу в 60-ка машин. Я сьогодні, наприклад, користувався трьома різними машинами, де їздив своїми знайомими, друзями, вони мене кудись підвозили. Чи є ви партнером мережі «Апартель»? Ні, не є. Ну, юридично то ми бачимо, а от фактично, чи отримуєте ви або ваша родина дохід від діяльності мережі? Я не отримую доходів від діяльності мережі. Просто ми помітили, що ви багато часу проводите у закладах цієї мережі, зокрема на відкриттях нових об'єктів. Наприклад? Відкриття «Апартель Ужгород», відкриття закладу у Хусті. Я маю право перебувати. Відношення не маю. Мав би відношення, хотів би дуже мати відношення. Ну, пряме, але не маю. Так, звісно, ми не сподівались на якусь іншу відповідь. Але погодьтеся, інтеграція народного депутата у святкування досягнень цього готельно-ресторанного бізнесу і майнові стосунки з одним з його публічних облич якась особлива. І так, цей народний депутат був серед тих, хто не голосував за відкриття реєстру майнових декларацій посадовців. Причому Крулько не голосував демонстративно. Перебував в парламенті, але кнопку «За» не натиснув. Я не голосував за це свідомо. Я вважаю, що в умовах війни, якщо заповнювати декларації, я за це завжди виступаю, проблем ніяких немає. Є контролюючі органи, які ці декларації бачать, можуть перевіряти, але що стосується доступу, це ж не тільки буде бачити громадськість України, це буде бачити будь-хто, хто захоче. В тому числі представники рашистської окупаційної влади. І який збіг? Майновий стан нардепа від партії «Амбасадору зубожіння» значно покращився саме за роки його перебування в парламенті. У 2013-му, перед тим, як Іван Крулько вперше потрапив до парламенту, він з дружиною мав двокімнатну квартиру в Броварах, шестирічну Honda Civic і землю на Київщині і Херсонщині. А через 5 років депутатства, у 2019-му, в родині вже були дві квартири і паркомісце в центрі Києва у ЖК бізнес-класу під романтичною назвою «Французький квартал 2». Замість Honda Civic – два кросовери BMW X1 та X5. З'явилося ще місце в гаражному кооперативі у Києві, ну і частина землі лишилася. І це при тому, що Крулько не був у бізнесі і офіційні доходи отримував від парламенту і продажу свого попереднього майна. Коли того ж 2019-го Крулька прямо спитали про доходи родини, відповідь була категоричною – живе на депутатську зарплату. Хто є джерелом доходів у вашій родині?
Джерелом доходів є я, як народний депутат, ну і моя дружина. У нас доходи задекларовані, все в декларації. Ні, власне, дружина скільки заробляє на місяць? Треба подивитися останні її доходи. Ну, я думаю, що десь приблизно в неї заробітна плата з тих доходів, які є, приблизно як заробітна плата моя. Плюс 30 тисяч на місяць? Так, так. Да. Тобто ви живете на 60? Так. Вам достатньо? Абсолютно. То за рахунок чого за роки депутатства так покращився майновий стан родини? Помітили, що у вас там були, ну, як на мене, значні покращення майнового стану. А, зокрема, ну, як ви можете це пояснити? Ви починали з квартири у Броварах, а зараз у вашої родини дві квартири у Французькому кварталі. Все правильно, тому що коли я починав з квартирою в Броварах, я ту квартиру продав. Uh-huh. І на етапі будівництва моя там родина вклалася, дружина в тому числі вклалася в будівництво за достатньо низьку вартість. Потім це, як правило, коли ти на початках інвестуєш в такий спосіб і ризикуєш, чи побудують, чи не добудують, воно коштує набагато дешевше, ніж тоді, коли воно вже побудовано. До слова, якось брат нардепа Крулька розповів, що весь цей девелоперсько-будівельний бізнес було започатковано у 2015 році, себто через рік після того, як Іван Крулько вперше обрався під купол. Все почалося у 2015 році. В нас із партнерами виникла ідея збудувати в передмісті Києва житловий комплекс. А потім, протягом роботи в парламенті, Крулько не раз декларував продажі родинного майна представникам мережі «Апартель». Вже згаданий директор фірми «Тещі Крулька-молодшого», він же нібито партнер «Апартель» Сергій Максименко, у 2017-му викупив у дружини нардепа Крулька земельну ділянку. Наступного року директор іншої фірми «Тещі Крулька» Артем Орел теж вирішив купити землі у нардепа Крулька. Нарешті третій директор в тещиному бізнесі Михайло Мадярчик у 2019-му придбав у Крулька квартиру. Причому придбав її в народного депутата в 6 разів дорожче, ніж вона коштувала Крульку. І наостанок буде тест. Тест на те, що для братів Крульків важливіше. Задекларовані принципи політичної сили, яку вони представляють, чи все ж таки бізнес-прибутки. У нас вже підписаний договір оренди діючий із компанією, яка буде обслуговувати казино. Тобто тут буде казино? Так. Що? Іван Крулько, фракція «Батьківщина». По-перше, я хотів би сказати, що законопроект, який пропонується стосовно легалізації азартних ігор, є повністю неприйнятний. Це законопроект, який фактично поверне Україну в той хаос, коли українські громадяни будуть останні виносити своїх будинків. У «Апартель Ужгород» має відкритися казино. Так як ваш брат є одним зі співзасновником мережі і при цьому є представником вашої політичної сили на Закарпатті. А скільки мені відомо, партія «Батьківщина», вони публічно проти грального бізнесу. Як це поєднується? Я вам даю відповідь на це запитання. Очевидно, як мені здається, вони могли комусь продати квадратні метри, і хтось, хто займається відповідного роду діяльністю і має на це там дозволи і ліцензію, може там щось відкрити, чого там на цей момент немає. Якщо це станеться, ну, значить станеться. Тож, що ми маємо? Нерухомість Крулька викуповували партнери мережі «Апартель». Дружина Крулька їздить на автівці партнера мережі «Апартель». Сам Крулько їздив на мікроавтобусі того ж партнера мережі «Апартель». Брат Крулька фігурує в інтерв'ю як співзасновник мережі «Апартель» і виступає від імені цього бізнесу. Зрештою, теща Крулька-молодшого є офіційною власницею низки фірм, на які записуються нові об'єкти бренду «Апартель», та й самого бренду теж. І вся ця мережа готелей, девелоперський бізнес, заклади харчування – все пішло вгору разом із приходом Івана Крулька до Верховної Ради. Ну, просто таки дивовижний збіг. Власна історія нардепа Крулька яскраво показує, як депутатський мандат може позитивно вплинути на майновий стан як народного обранця, так і його оточення. Хоча, можливо, Крулько просто намагався показати, як його політична сила поборює зубожіння. На власному прикладі.